коли західні партнери впроваджували, Україна дуже часто не впроваджувала. Постійно казала, санкції, заходьте, ви всі, от наші по пацанячому це звучить, це наша підписка наша, це пацани з нами, вони за нас боронять, а самі ні. Тому що воєнний стан, він би передбачав припинення дипломатичних взаємодій, все, повністю закриватися від ворога. А так у нас обмін нотами відбувається між Міністерством закордонних справ. Посольство України працює в Москві. На жаль, це є велика проблема, і в нас більше того, в нас не було ухвалене рішення про застосування Збройних сил. А це означає, що українські солдати можуть переслідуватися за те, що вони виконували свої функції. Тобто вони діяли конституційно, але президент їх не захистив, тобто він не ухвалив рішення про застосування. Так ви ж кажете, парламент зупинив воєнний стан, а президент його не ввів в 2014 році, а парламент зупинив в 2019. Ні, парламент зупинив. Слухайте, воєнний стан по сьогоднішній день має бути, він мав бути введений в 2014 році, 20 лютого, так? Він мав бути введений спочатку в Криму, потім умови для ведення воєнного стану були в Донецьку і в Луганську 7 квітня, чи 2 квітня, верніше, з 2 квітня там мав бути введений воєнний стан. І тоді, можливо, нам би вдалося і втримати ті міста в тому числі. І той воєнний стан має зберігатися по сьогоднішній день в тих регіонах. Тобто вздовж лінії фронту сьогодні є фактичні умови воєнного стану. І вони там мають бути юридично затверджені. Але замість цього був прийнятий гібрид, так званий оцей закон про реінтеграцію, куди перейшли норми закону про воєнний стан, тільки вони перейшли вже в той закон. Тобто, що вздовж лінії фронту діють оці обмеження. Що таке воєнний стан? Воєнний стан – це не оголошення війни. В тому то й проблема, що більшість людей плутає стан війни, воєнний стан і оголошення війни. І застосування Збройних сил. Це є 4 різні режими. І стан війни, він у нас фактично існує. Ми його можемо вводити, не вводити, він є. Воєнний стан, верніше, оголошення війни, вже ніхто давно війну не оголошує, і війну оголошує тільки той, хто нападає. Тобто, коли нам казали, ми не можемо ввести воєнний стан, бо інакше ми оголосимо війну Росії, це є брехні, тому що той, хто захищається, війну не оголошує. Він просто захищається, він обороняється. І воєнний стан, він вводиться тільки для того, щоб захистити солдатів, які вимушені обмежувати права людини в умовах війни. Наприклад, треба поставити зенітно-ракетну установку в чийомусь городі. Якщо це не умови війни, значить треба, якщо це не воєнний стан, значить треба рішення власника або органу місцевого самоврядування, якщо це є територія громади.